педагогічні працівники постійно працювали над удосконаленням технології дистанційного навчання. Працюють на різних, розпочали роботу на різних платформах. Що стосується учнів перших-четвертих класів, ці дітки відвідують, я вже сказала, школи з дотриманням всіх вимог. Це розведення дітей по різних класах, аудиторіях, не більше як по 10 дітей, 15 дітей. Це і дотримання маскового режиму до приходу до школи. Це заборона відвідувати заклади освіти батькам. Дошкільні заклади міста Житомира продовжують працювати, вони не зупиняли свою роботу і працюють у звичайному режимі.